Багато танців та патріотичної символіки. В Івано-Франківську відбувся флешмоб «Україна єдина». Танцювальне дійство проводилось в рамках святкування 75-ліття Прикарпатського національного університету. Юрій Скобель каже, тематику флешмобу обрали неспроста. Таким чином хочуть підтримати Україну. У нас нелегкий час, це дуже важливо підтримувати Україну різними способами. Ми вирішили підтримати так. Зробити флешмоб на цю тематику. Готувались до флешмобу близько 3 тижнів. Негода студентів не лякає. Кажуть, так хочуть показати свою любов до рідної держави та університету. Сьогодні у нас велике свято, 75 років нашому університету. Сам флешмоб називається «Україна – це ми це студентство, ми – це молодь і ми з України». Учасники флешмобу впродовж 4 хвилин дарували глядачам багато запальних рухів та патріотичної наснаги. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.